Привіт, друзі! Я Сокі і я особлива шкарпетка. Сьогодні я розкажу вам про те, як бути відмінною шкарпеткою. Ми дізнаємося про таку частину мови, як прикметник. Приєднуйтесь до мене в цій захопливій пригоді. Подивіться на цих шкарпеток. Вони всі сірі, але я хочу виділятися. Я хочу бути яскравою шкарпеткою. Привіт, червона шкарпетко! Ти дуже яскрава. Це прикметник, який описує тебе. Я хочу стати такою ж особливою. Привіт, Сокі! Дякую, що помітила. Прикметники допомагають нам описувати речі, як от колір, розмір або форму. Так, це цікаво. Ого, скільки кольорів! Я можу стати зеленою, жовтою або навіть синьою. Який прикметник мені обрати? Тепер я синя шкарпетка. Друзі, ви можете використовувати прикметники, щоб описувати все довкола. Дивіться! Тепер я синя і особлива. І все це завдяки прикметникам. Сподіваюся, ви також знайдете свої особливі прикметники. Використовуй прикметники. Так, щоб зробити світ яскравіше, кольоровіше, веселіше. Почнемо!